Про будівництво дитячого садка у Великому Бичкові почали говорити ще 8 років тому. Тоді розробили проектно-кошторисну документацію, однак до самого зведення закладу справа так і не дійшла. Тільки цього року садок переформатували з колишнього піонерського табору. Провели усі необхідні комунікації, встановили автономне опалення, зробили велику ігрову кімнату та бібліотеку. Це є найбільш віддалений мікрорайон нашої територіальної громади, який давно очікував, що саме тут буде дошкільний заклад. Крім цього, будівля, перед якою ми знаходимося, це також є історична будівля для нашого селища. Це перша будівля в нашому селищі, будівництво якої здійснювалося громадським методом. Вона була призначена як початкова школа. І дуже відрадно, що вона зберегла й по сьогоднішній день своє призначення, і вона надалі буде служити дітям. Відкриття дитячого садка «Зірочка» у Великому Бичкові стало справжнім святом. Приурочили його до Дня Конституції. А малеча уже звикає до нового місця. Я люблю ходити в садочок, тому що там учать. Учиться мені дуже любиться. Ми вітаємо садок номер 5. Реконструкцію приміщень закладу, закупку меблів, інвентарю та обладнання взяли на себе місцева влада та підприємці. Співучасником проекту була програма «Діти – наше майбутнє. Нова хвиля» у дошкільній освіті Карпатського регіону. Цей проект є не першим і не останнім у співробітництві між Україною і Румунією. Ми сподіваємося, що у майбутньому разом із закарпатцями виграємо ще багато європейських грантів для розвитку інфраструктури у наших прикордонних регіонах. З історичного огляду Марамуришем звався колись увесь цей регіон. На обох берегах прикордонної річки Тиса живуть прекрасні люди, яких об'єднує любов до рідного краю. До відкриття нового садочка підготували цілу програму. Зі святковим концертом та розважальною програмою завітали вихованці Ужгородського ДНЗ «Журавлик», а для гостей провели екскурсію по території оновленої «Зірочки».